Традиційний всеукраїнський новорічний турнір із дзюдо у Дніпрі – одне з найстаріших змагань у нашому регіоні. Його проводять вже 24-й рік поспіль. На турнір завітали багато відомих спортсменів і почесних гостей. Турнір новогодній і очередний, він не просто так, це возраст у нас олімпійський. От, зараз приїхали дуже багато хороших хлопців і... Еще один старт, еще побороться, соревновательный дух, это очень много. То есть это хорошо, это все равно мы готовимся на большие соревнования, на большие старты. Учасниками турніру стали юнаки і дівчата 2001-2003 років народження. Усього загалом 26 команд із різних областей України. Ці спортсмени – майбутнє українського дзюдо, говорить Лев Луценко. У нас тільки в цьому віці вже є майстери спорту. От тут буде мальчик боротися Олег Вередиба. Він в цьому році був третім на європейських олімпійських іграх. Це дуже великі престижні соревнования из Украины. Он только один был призер, и еще одна девочка была призеркой этих соревнований. Они раз в 4 года теперь будут проводиться. Очень сильные соревнования, и это для нас... И вообще мы растим хорошую смену. Здесь очень много хороших ребят. 150 учасників боролися за перемогу у різних вагових категоріях. У підсумку перше командне місце виборов колектив Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо 80». А в особистому заліку в нашій команді чемпіонами стали Олег Вередиба у ваговій категорії до 60 кілограмів, Софія Бординських до 48 кілограмів, Руслана Перехрест – до 52 кілограмів та також Михайло Шаповало в категорії до 73 кілограмів, який на шляху до чемпіонства здобув 3 вольові перемоги. Тепер найкращі юні спортсмени готуватимуться до нових всеукраїнських та міжнародних турнірів, що пройдуть вже наступного року. Ціль турніру цього – це, в першу чергу, один із етапів відбору к чемпіонату України, от, що ми і зробили. И к чемпионату Европы и мира, потому, почему я так говорю, потому как у нас 3-4 человека по этому возрасту уже мы планируем, вот, что попадут в отбор и надеюсь, что попадут даже на чемпионат Европы и мира среди юношей. Вячеслав Куліш, Дмитро Тимохін, Іван Пономарьов. Новини 51-го.